Байден залишався фігурою, якою не здатен залучити нових виборців, незалежних виборців, тих, які коливаються ще, ті, які не впевнені, ті, які не хотіли йти на виборчу дільницю. Ось для цього контингенту виборців Байден не міг запропонувати якоїсь, знаєте, твердої впевненості, що він буде здатний виконувати президентську функцію на найвищому рівні. І тому зараз заміною кандидата, наприклад, на Камалу Харріс в парі з віце-президентом, поки що я не знаю, хто це, моя думка, що це буде Шапіро, давайте перевіримо, принаймні я так дивлюсь, спостерігаю за американською політикою, і, можливо, здатне буде залучити Шапіро, наприклад, єврей, іудей. А це означає, що американці єврейського походження, можливо, придивляться тепер до демократів, бо, як правило, вони схильні були голосувати за Трампа через його більш проактивну ізраїльську політику.